з арсеналу пінка, мотель і такі пшички. Вони пахнуть по-різному. 45-річний Денис, рибалець 6 років, показує свій набір для риболовлі. Водить на поплавок, хоча полюбляє фідер. Чоловік приїхав з Кривого Рогу сюди не вперше. На водоймі змагається не заради перемоги. Головна ціль – збір коштів для Збройних сил України. Інтерв'ю рибалка дає, не відволікаючись від справи. Ми частенько сюди приїжджаємо до вас у гості, але таке діло, що ну, це треба. Ми теж допомагаємо, у нас теж група є в місті Кривий Рог, теж допомагаємо хлопцям, як можемо. Перше місце не буде, мелка платвічка, сьогодні щось поганенько клює, ловимо то, що ловиться. 11-річний Микита Троянський приїхав на змагання на скутері, водить вже рік. Тут познайомився із професіональними рибалками, він наймолодший учасник. Ну тут в мене отрика байса і ще конопля. І кукурудза солодка. І все. В мене зараз карась около грам 800 і плотви штук 4. І все. Це багато чи мало? Мало, мало. Але не всі зібрались на водоймі задля змагань. Ольга водить просто для душі. Вже о 5:30 ранку жінка була на березі. Нам розказала, тут водиться амур, толстолоб, короб, карась, плотва, краснопірка, щука, судак і йорш. Вона з чоловіком Сергієм – організатори фестивалю. Поки чекали учасників, ну, почали старт, все як положено, закормилися, хлопці почали рибалити і вирішила трошки теж відпочити, отримати як задоволення. Що спіймали зранку? Плітка і красна перка, мабуть. Фестиваль фідерний, фідер плюс поплавок проводиться. Ми проводили такі заходи і раніше, до війни, але він проводиться зараз на підтримку Збройних сил України. Нам передали три автівки, одна автівка вже, ми її відремонтували, вона вже уїхала в 22-гу бригаду. Зараз є дві автівки, які потрібно переробити у пікапи, тобто забрати кошти і машинки поїдуть хлопцям воювати. Майже півгодини до кінця і вже скоро фініш, тож рибалки готуються і підраховують відловлене. 34 плотви. Фініш! На гусятнику, саме так місцеві називають водойму, яка знаходиться біля Соколівки, почали важити рибу. 3,5. Після зважування, очікування підрахунків, далі нагородження рибалок, яким сьогодні пощастило найбільше. 1 кілограм, 360 грам, Андрюшин Юрій. Кручочки. Медалі на змаганнях символічні. Це трофеї з поля бою. Переможець пан Ігор вперше на водоймі. Його перемога цього разу заважила на 3 кілограми 520 грам. 3 кілограми 520 грам Моєсєєнко Ігор. Вітаю тебе, друже. Спасибо. Яка гравіровочка, дякую. По фідерній ловлі я взагалі перший раз. Ну, іменно змагання в заліку, в індивідуальному заліку. Ловив, ну, звичайна прикормка, звичайний опарик. Нічого такого особливого, просто трошки тактика була іменно по дистанції. 4 карпіка, один величенький такий закілошний, 3 невеличких і плотва. Плотва, плотва і ще раз плотва. Змагання організував Кіровоградський обласний рибальський клуб. Загалом за 6 годин зібрали понад 8 тисяч гривень. Вони підуть на переробку та оснащення автівок для військових на Донецькому напрямку.